Ініціатори створення виставки – голова громадської організації «Українська єдність» Ігор Кравець. Він говорить, рідні загиблих підтримали його і почали зносити особисті речі героїв. На цій виставці презентовані експонати, які привезені з зони АТО і з зони бойових дій. Є нові надходження – це прапори і шеврони бойових підрозділів, які брали участь в захисті Іловайська, у захисті Донецького і Луганського аеропортів, Дебальцеве. Тут є медалі і нагороди наших бойових частин. Це тільки частина, ну, і місця мало було, і багато фотографій. Фотографії, які ви тут побачите, це фотографії безпосередньо із Іловайських, із Іловайська, із Іловайського котла, цього зеленого коридору. Дар'я Мазур – одна із тих, хто долучилася до створення виставки. Вона показує медалі і грамоти свого загиблого чоловіка і спортивний інвентар, який він зробив власноруч. Нюнчаки і гантельки – це те, що він зробив своїми руками. Це його робота, починаючи з трубок, гайок, свинця, він все заливав, все робив сам, виважував, також нунчака віжигав, зачищав, все робив сам. Розглядають експонати два Дмитра. Виставка, говорять хлопці, сподобалася, зацікавилися нагородами і прапорами. Ми з другом прийшли сюди, щоб дізнатися більше про події Іловайського котлу та побачити портрети загиблих воїнів, які воювали за нашу країну. Експозиція «Іловайськ 2014» у виставковій залі, що на площі Свободи, триватиме до 5 вересня. Ольга Ляшенка, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.